пані Тимошенко принесла в політику як нова генерація політиків те, що до чого звикла в бізнесі. Момент використання і потім переходу на інші якісь, особливо якщо є патронат певний. На жаль, я хотів би помилитися, ви приречені на таку поведінку всю послідуючу вашу політичну кар'єру, оскільки в політиці, як і в бою, цінується почуття локтя, чувство локтя.